Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії уповноважений президент України з прав дитини Юрій Павленко. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю вас. Пане Юрію, уповноважений президент України спільно з громадськими організаціями підбивали ви підсумки те, як на сьогодні працює гаряча лінія, і те, наскільки дотримуються і зберігаються конституційні права дітей в Україні, так? Які на сьогодні, на вашу думку, ключові проблеми? Власне, справді, з громадськими організаціями, з органами влади, які відповідальні за захист прав дитини, зробили такий певний підсумок півріччя щодо дій, результатів дій органів влади і громадських організацій щодо захисту прав дитини, причому базуючись не на своїх якихось роздумах, а базуючись на аналізі звернень, скарг, які надійшли або по гарячій лінії, дитячій гарячій лінії, яка підтримується громадською організацією «Ластрада», або ж до уповноваженого президента України з прав дитини, до президента України. Можемо сказати, що і гаряча лінія, яка прийняла 15 тисяч майже дзвінків, і Офіс уповноваженого, який отримав близько 7 тисяч звернень, є достатньо подібна картина. Можемо говорити, що практично кожне право дитини в тій чи іншій мірі в Україні порушується. Практично по кожному праву дитини, яке гарантовано Конвенцією ООН про права дитини, яка є невід'ємною частиною українського законодавства, Конституцією України, є не завжди ефективні, професійні, результативні дії відповідальних за це органів влади. Є частина прав, які взагалі ніхто не знає, що вони порушуються, а реально про це діти говорять, їх нема в законодавстві. Починаючи від базових прав, це право на охорону здоров'я. На освіту. Якщо хтось був в дитячому відділенні районної лікарні, то може засвідчити, що там це право порушується, починаючи з матрасу, постілі, ліжка. Я вже не говорю про медичну техніку і забезпеченість ліками. Чи ми говоримо про важкохворих дітей, де є чіткий обов'язок держави і зобов'язання, доручення, яке дав президент України, 100% ці діти мають забезпечуватись за рахунок держави. Але і до сьогодні, не дивлячись на те, що гроші є в бюджеті, до сьогодні батьки бігають по благодійних організаціях, збирають кошти на лікування, замість того, щоб в цей момент бути разом з дитиною, підтримувати її видужування. Або право на освіту, базове право. Нібито воно забезпечене, так? Всі ходять діти в школу, є дошкільна школа, позашкільна освіта. Але якщо ми візьмемо, наприклад, дитину-інваліда. На жаль, діти-інваліди – найбільш дискримінована частина дітей в Україні. Інвалідність зразу вилучає дитину з освітнього процесу. І дитина-інвалід не може отримати якісну освіту, виходячи із своїх здібностей. Це неприйнятно, і весь світ давно вже знайшов формулу, як дати відповідь на це питання, щоб дитинка, яка отримала якусь ваду, чи вроджену ваду, чи набуту ваду, вона залишалася повноцінною частиною суспільства. Чи дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. Чітко Конституція говорить, держава забезпечує цю дитину всім. Це прописана категорія дітей в Конституції. Але право на сім'ю, сьогодні ще 14 тисяч дітей, не забезпечено це право. Діти, які набувають повноліття, із 12 тисяч близько 8 тисяч не мають житла. Близько 9 тисяч не мають першого місця роботи. Але це обов'язок конституційної держави це забезпечити. Можливо, проблема в тому, що в нас в Конституції занадто багато декларацій прописано. А реальних речей насправді мало. Я не думаю, що там багато декларацій, але якщо ми говоримо про дитинство, про захист прав дитини, то ці позиції Конституції, вони дуже добре деталізовані і законодавством, і дуже добре деталізовані, якщо ми говоримо про дитину-сироту, дуже добре деталізовані в нормативних підзаконних
актах, інструкціях, наказах і визначених повноваженнях відповідальних органів місцевих. А тобто проблема в виконавцях на сьогодні? Проблема, так. І ми говоримо про те, що, і я можу говорити по зверненнях, і власне по гарячій лінії, те, що приходять. Дуже багато скарг, які надходять, могли би бути вирішені на місцевому рівні. Не те, що навіть вирішення проблем. Людям часто легше додзвонитися, позвонити в адміністрацію президента, отримати якісну консультацію, отримати підтримку, отримати професійне роз'яснення, ніж по малесеньких питаннях, да? Ніж звернутися там в орган влади на місці, там, чи в службу дітей, чи в соцзахисту, чи в МВД, бо там їх пускають по великому колу. І тому часто ми говоримо, що така безвідповідальна, непрофесійна дія конкретної посадової особи, вона не те, що не поновлює права дитини, а навіть погіршує в певних випадках права дитини. Тому ми це теж моніторинг здійснюємо, дуже серйозно його контролюємо. От, пане Юрію, тоді от ви сказали 15 тисяч дзвінків чи скарг на гарячу лінію і понад 7, безумовно, це звернення до вас як до уповноваженого президента з прав дитини. От ви ж фізично не встигнете реагувати на ці звернення. Можливо, от, ну, щось треба міняти по суті своєї. Можливо, ще більш законодавчо підходити, якісь суворі правила прописувати. А з іншого боку, ви кажете, що в нас законодавство, ну, в повній мірі все відображено в законодавстві, в підзаконних актах. Ні, законодавство ніколи не буває досконалим. Знаєте, кожна нова норма чи кожне нове вирішення проблеми або підняття її до знання суспільством і сприйняття суспільством, воно породжує декілька інших. Так? Наприклад, перші декілька місяців я практично не отримував звернень щодо насильства над дітьми. Ні в сім'ї, ні в навчальних закладах. Потім їх стало 2-3. В травні місяці я вже отримав 15 звернень щодо насильства в навчальних закладах. І це не тому, що їх стало більше. Це тому, що їх почали бачити і на насильство по відношенню до дитини почали реагувати. Бо до цього, власне, і сьогодні ще ця тема, якщо ми говоримо навчальний заклад, вона така закрита, да? Бо заклади закриті, особливо інтернатні. Існує групова порука, не випустити сміття з хати, та? Не винести. Чомусь так сприймається. Чи там насильство над дитиною на вулиці, чи там брутальне ставлення до дитини, дискримінаційне ставлення. Да? Це тут не було ніякого насильства. Просто до дитини за те, що вона або інвалід, або вона прийомна дитина, поставилися якось по-іншому, та? Що призвело до травми психологічної для дитини. Ми до цього тільки йдемо, до сприйняття не тільки матеріальних порушень прав дитини, да? Не виплатили вчасно якісь виплати, чи не такі стіни, чи немає якоїсь медичної чи іншої техніки, чи підручників, да? Ми сьогодні вже починаємо як держава і суспільство, і це дуже добре, реагувати і не сприймати, і нематеріальні права дитини, як та ж дискримінація, як насильство над дитиною, як право дитини на виховання і зростання в сім'ї. Причому президент чітко говорить, що держава має не карати державу, сім'ю. Держава повинна допомогти сім'ї, яка опинилась в складних життєвих обставинах. Чиновник повинен не оцінювати і карати сім'ю, яка опинилась в кризовій ситуації, а чиновник повинен захистити і допомогти сім'ї. Розумієте, от міняється філософія ставлення державного посадовця до сім'ї. Це не просто відбувається. Ця трансформація, вона, знаєте, вже 20 років від Конституції, ми не можемо, ну, не від Конституції, від держави, від Конституції там з 96-го, але все одно ми не можемо говорити, що кожна конституційна норма, вона в повній мірі працює. Тому удосконалення законодавства, удосконалення норм Конституції через законодавство, підзаконні, інструктивні, методичні, навчальні програми, це постійний процес, власне, це обов'язок держави. Що може змінитися, от, на вашу думку, якщо говорити про зміни до Конституції, якщо прописати в основному законі, так, ну, той інститут, який на сьогодні функціонує, але поки що в Конституції не прописаний, це інститут уповноваженого президента з прав дитини?
Ну, та така норма зараз дискутується в рамках Конституційної асамблеї щодо введення інституту омбудсмена з прав дитини. Це міжнародний досвід. Наприклад, в Польщі така існує і омбудсмен з прав дитини, і омбудсмен з прав людини. Це конституційні інститути. І в багатьох країнах теж ці повноваження розділені. Не тому, що це права дитини не права людини, а тому, що права дитини, вони мають свою специфіку, і захист прав дитини, він так само відрізняється від процедур, пов'язаних з захистом прав дорослої людини. Бо доросла людина, вона може і заяву написати, і на мітинг піти, може скаржитись, битися, да? А дитина ні. Дитина не може, часто не може самостійно відстоювати свої права, тому і специфіка тут є. Тому форма для України нова, інститут новий, там трошки більше як півтора року президентом України започаткована, розуміючи, да, що чому президент на це пішов. Коли зробили аналіз, побачили, да, є порушення, на них треба реагувати. Не повинна жодна скарга залишитись без розгляду. Системні проблеми повинні бути визначені і змінені через законодавство і нормативні акти. Тому як акцент, як пріоритет, президент чітко визначив, захист прав дитини є пріоритетом політики президента України. І вимога відповідна є і до місцевих і центральних органів влади. Тому якщо Конституційна асамблея і далі вже під час розгляду нового проєкту Конституції це з'явиться, я переконаний, безособистісно, да, до особи, да, я вважаю, що це необхідно для України і це необхідно для ефективної моделі захисту прав дитини в Україні. Угу. Все ж таки, пане Юрію, що на сьогодні домінує у зверненнях, у цих скаргах, які надходять на адресу уповноваженого з прав дитини, матеріальні права, захист матеріальних прав чи нематеріальних? Ну, очевидно, домінують матеріальні права дитини, тому що тут більш зрозуміло. Ну, їх тисячі насправді. Так, да, більш зрозуміло. Це і виплати матеріальних допомог, це і право на охорону здоров'я, це і право на освіту, це і право на безпечну життєдіяльність, та якість дитячих товарів, послуг, безпечного якісного харчування. Це і питання щодо дітей, які в контакті з законом, і діти жертви злочину, і діти агресори, і діти свідки злочинів, це і право на сім'ю. Ну, зокрема, різні процедури, да, направлені на фінансову, в першу чергу, підтримку сім'ї. Але я можу говорити, що зростання знань суспільства, що таке права дитини, як ними користуватися, як діяти, коли необхідно захистити права дитини, вони, очевидно, збільшують кількість скарг, які стосуються нематеріальних. Тому все систематизовано. Ну, скажімо, всі ці звернення систематизовані. Власне, сьогодні ми представляли такий певний звіт, да, про роботу. В роботі уповноважений він є постійним. Ми оприлюднили наше бачення вирішення проблем. Деякі вже пройшли обговорення, деякі сьогодні є новими, да, новітніми. І представили на розгляд суспільства з тим, щоб відкоригувати. Бо, ну, моя позиція, що кожне рішення, воно повинно бути враховувати максимально думку всіх, але при цьому не втрачати професійності і якісної результативності на етапі вже реалізації цього рішення. Я противник, знаєте, звітуватися процесом. Я за те, щоб кожен чиновник, кожна посадова особа, яка працює в інтересах дитини, звітувалася результатом своєї роботи. Пане Юрію, на завершення нашої розмови хотілося, щоб дуже коротко ви проаналізували роль громадських організацій, тому що от діє гаряча лінія, є звернення, є скарги. А ви також згадували про те, що дитина, вона ж не може сама скарги писати. А в дітей не завжди ж бувають батьки, і тому і громадські організації так само звертаються. Ви знаєте, я за те, щоб ми все-таки, як держава, в першу чергу Верховна Рада, не побоялись ухвалити закон, який дозволяв би делегувати ті чи інші державні функції громадським організаціям. Я вам скажу, що по моєму досвіду,
деякі види соціальної роботи, соціальної підтримки громадські організації можуть зробити більш якісно, ефективно і дешевше, ніж це роблять сьогодні державні чиновники, посадові особи. Бо в громадські організації часто йдуть за покликанням, та? А на державну роботу інколи призначають або просто іншого виходу немає. Ну і багато інших причин. Тому я думаю, що це право делегувати повноваження держави громадським організаціям, створювати державне замовлення громадським організаціям, передавати при цьому і певний бюджет на здійснення цієї роботи, це питання на часі, тим більше, що ми маємо сьогодні багато ефективних, діючих, власне, от Ластрада, Україна це підтверджує, громадських організацій, які діють не від процесу, а від результату. І от там вже повертаюся, закінчуючи по зверненню. Саме від Ластради, від гарячої лінії почалася активна тема щодо насильства, да? Як воно здійснюється. І формування нової, формування громадської думки несприйняття насильства по відношенню до дитини як самого факту. Тому я за розвиток громадських організацій. Вважаю, що це перспектива України. Будемо сподіватися, що і народні депутати почують вас. Дякую вам за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що це була думка Юрія Павленка, уповноваженого президента України з прав дитини. Залишайтеся з нами і на все добре.